Привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні хотіла розповісти про пуер шоколадний. Це пуер зі шматочками шкіри та бобів какао та пелюстками мальви. Він має насичений шоколадний смак та яскравий аромат свіжого чорного шоколаду. Такий чай за своїми смаковими властивостями чимось нагадує гарячий шоколад, тому він може бути в певній мірі альтернативою для тих, хто прагне схуднути, але дуже полюбляє такий напій. Взагалі, якщо казати про чай пуер, то він проходить подвійну ферментацію, тому чайне листя в нього має такий темний матовий колір. Також пуер шоколадний може посприяти схудненню за рахунок того, що він перебиває апетит. Якщо, наприклад, випити його десь за 20 хвилин до початку прийому їжі, то ваш апетит дійсно знизиться. Щодо умов заварювання, необхідно взяти десь приблизно 6 грамів такого чаю на чашку 350 мл, залити його гарячою водою 95 градусів та почекати десь 2-3 хвилини. Заварювати такий чай можна 2-3 рази. Давайте зараз я вам покажу цей чай трішечки поближче. Смак у нього м'який, він не гірчить, аромат надзвичайно сильний, шоколадний. Я вважаю, що такий чай сподобається далеко не усім, він більше на любителя, можливо, його оцінять саме ті, хто полюбляє шоколадні смаки. Дійсно, смак у нього дуже оригінальний, незабутній, якщо ви його скуштували один раз, то запам'ятаєте надовго. Якщо він вас зацікавив, ссылочку на нього я залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Арамісто. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!